Вітаємо з України. У студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Ще одна жертва російського терору. 37-річний чоловік загинув цієї ночі через обстріл окупантами Нікопольщини. Майже годину армія агресора гатила по Нікополю з важкої артилерії з боку тимчасово окупованого енергодару. За інформацією начальника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, ворог зробив по мирному місту 24 постріли. Пошкоджені 16 приватних будинків, 7 господарчих споруд, 2 автомобілі, газогін та 7 ліній електропостачання. Будівля приватного підприємства, одна господарча споруда зруйнована повністю. Рятувальники обстежують територію. Інші служби наразі усувають наслідки атаки. Вузлик зав'язали, про захисників подбали. Дніпровські майстрині виготовляють хендмейд-вироби для бійців. В'яжуть килимки, шиють подушки та навіть роблять обереги. До доброї та корисної справи долучають всіх небайдужих, аби разом наближати перемогу. Як працює волонтерський арт-простір, Дар'я Пшенична розкаже. Ось так з кожним новим вузликом дніпровські майстрині наближають нашу перемогу. Адже плетуть не просто так, а для військових. Хендмейд-килимки стануть у нагоді бійцям під час розвідки, засад та для перепочинку. Вони зроблені руками. Ось ці руками плелися, а ось ці плелись крючком. Його можна скрутити і підкласти, можна під голову підкласти, можна його брати з собою. Вони легкі, дуже швидко сохнуть, не вбирають вологу. У волонтерській майстерні кілька разів на тиждень трудиться з десяток бджілок-рукодільниць. Є й такі, які приходять вперше. Однак це зовсім не проблема, кажуть волонтери. Адже головне у цій справі не вміння, а бажання. Усього іншого легко навчать. Беремо пальчиком, витягуємо ручку. І двома пальчиками притягуємо. Все дуже просто, да, дуже просто. Я долучилася до цієї справи, ну, скажімо так, 10 хвилин назад. Вони мені показали, як це робити. Це дійсно дуже просто. Ці килимки надихані любов'ю, наснагою, поїдуть до наших захисників. А з матеріалом для майбутніх корисних подарунків захисникам допомагають швацькі фабрики. Ми кинули клич по соцсетям і попросили цеха, які відшивають балаклави та куртки та форму, якщо вони мають фліс, бо саме цей матеріал дуже добре струхує себе вологу, да, і він легкий, ми спробували сплести перший килимок. Ми розпустили остатки, які вони від тканини, які вони мали намір викидати, ми їх розпустили на стрічки і з тих стрічок зв'язали перший килимок. Але одним килимком не обійшлося. Відтак майстрині взялися виготовляти ще й подушки. А щоб підняти настрій захисникам, пошили й обереги. От такий гусь, який може хранителем бути у солдат в бліндажі. Ми пошили їх два такого білого і зеленого. Він такий вишиванці у нас вийшовся. Такі гарненькі. І вона повна їх карамельками. Волонтерки кажуть, така підтримка значно підіймає бойовий дух захисників, а ще не дає опускати руки самим дівчатам. Адже кожен виріб говорить про те, що в захисників вірять та чекають з перемогою. Мені треба за щось триматися, треба морально якось підтримувати наших військових, бо символи вони завжди втілюють в собі віру в найкраще, віру в перемогу, що хлопці не задарма тримають стрій. Вони відвоюють наше мирне небо, наше мирне життя, тому хочеться чимось розрадити. І хоча волонтерський арт-простір відкрився усього декілька тижнів тому, однак вже за цей час дівчата встигли зробити з півсотні виробів. І це не межа. Адже у планах майстри не тільки примножувати, а й вигадувати нові корисні подарунки захисникам. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Заскочили на хабарі у понад півмільйона гривень. СБУ затримала керівницю відділу податкової служби Дніпропетровщини. Посадовиця налагодила механізм одержання грошей від підприємців за нестворення штучних перешкод у веденні комерційної діяльності. Щомісяця кожен з власників бізнесу у сфері валютно-обмінних операцій мав сплачувати данину в 300 тисяч гривень.
а чиновниця закривала очі на формальні недоліки в роботі. У разі несплати хабара погрожувала проведенням додаткових перевірок для блокування бізнесу. Наразі відкрито кримінальне провадження. Обом фігурантам повідомили про підозру. Слідчі встановлюють обставини злочину і інших осіб, причетних до оборудок. Щоб замаскувати злочинну діяльність, податківець залучила свого родича як посередника для передачі грошей. Співробітники СБУ поетапно задокументували факти незаконних дій фігурантів і затримали посередника в одному з кафе Дніпра під час отримання частини неправомірної вигоди. Після цього правоохоронці затримали саму посадовицю. Задокументовано два факти траншів на загальну суму понад півмільйона гривень. Під час обшуків за місцем її проживання виявлено велику суму готівки, походження якої наразі перевіряється. Паління шкодить не лише вашому здоров'ю і гаманцю, а ще збагачує кишені аферистів, доведено Нацполіцією. За підозрою у шахрайствах на продажі тютюнових виробів, поліцейські Дніпропетровщини затримали групу підозрюваних. Вони розміщували оголошення про продаж електронних цигарок та іншої тютюнової продукції у месенджерах та соцмережах. А після отримання передоплати або повної суми за товар блокували номери телефонів та обривали зв'язки з покупцями. Наразі доведена причетність затриманих до 12 епізодів. Та правоохоронці припускають, що за результатами слідства кількість ошуканих курців збільшиться. Понад 200 генераторів від Об'єднаних Арабських Еміратів отримала Дніпропетровщина. Їх розподілять між інклюзивно-ресурсними центрами, ЦНАП, медзакладами та соціальними установами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Потужність обладнання від 3 до 8 кВт. Його передав благодійний фонд UA. Це не перша допомога Дніпропетровщині від міжнародних партнерів. Регіон вже отримував кількасот генераторів від Німеччини. Їх розмістили в пунктах незламності та медзакладах громад області. А Чехія придбала три потужні промислові генератори. Два по 500 кВт, третій – понад 800. Велетні встановили на водоканалах Дніпропетровської області. Відсьогодні всі населені пункти Дніпропетровської області долучилися до проєкту «Несемо світло разом». Це спільна кампанія ЄС та українського уряду. Її мета – зменшити навантаження на вітчизняну енергосистему. Для цього запустила обмін старих ламп – прожарювання на енергоощадні. У нашій області люди отримали вже понад 216 тисяч LED-ламп. За результатами обміну Дніпропетровщина зараз друга після Київщини. Маємо дуже різні лампочки, а і навіть замовлення в дії від людини, якої 102 роки. Вона замовила лампочки, і ми обов'язково їх доставимо, бо треба поважати вік. Але це, мені кажуть, не рекорд, що є людина 105 років. Тому такий цікавий проєкт. Я думаю, що ми швидко будемо набирати оборти. Бачите, перший тиждень зайняла 1 мільйона десь тиждень, а буквально за півтора дня набрали другий мільйон. У Дніпрі відкривають безкоштовні курси перепідготовки водіїв для роботи на міських автобусних маршрутах. За науку платитимуть міжнародні організації. В інспекції з питань праці та зайнятості населення міської ради зазначають, в нашій області наразі 1500 вакансій для водіїв категорії Д. Але водночас багато незайнятих людей зі спеціальностями, які нині не затребувані. Тож запрошують на курси перепідготовки усіх охочих. Навчання тримісячне. Є люди, які хочуть знайти собі роботу, але за тією спеціальністю, яка в них є, навіть з вищою освітою, не завжди зараз такий час можливо знайти собі роботу. І тому ми виступили з ініціативою про те, щоб у людей, яких є бажання, є розуміння і є згода стати водієм категорії Д і почати працювати водієм пасажирських перевозок, отримати перенавчання. Зараз особливо гостро стоїть проблема нестачі водіїв. Через це деякі рейси їм дуже складно виходити, особливо під час, коли зупиняється електротранспорт і потрібно підсилювати багато автобусних маршрутів. Ця проблема сильно відчувається. Загалом, якщо казати по місту, не вистачає близько 400 водіїв автобусів, але ми розуміємо, що після того, як війна закінчиться і розпочнеться відбудова нашої країни, така кількість збільшиться на десь 500-600 ще нестачі водіїв.
Навчання розпочнеться, як тільки зберуть групу. Готуватиме водіїв автошкола з найкращою технічною базою в Україні. Центр має досвід навчання контраварійному кермуванню, водінню в екстремальних умовах, екстреному гальмуванню та маневруванню. Заняття проходитимуть як у школі, так і дистанційно. Спочатку це ПДР. Вони вивчають, потім вони здають у сервісному центрі іспити щодо ПДР, потім вони навчаються на водінні, потім після водіння вони здають іспит з водіння та отримують категорію Д, котра дає можливість їм перевозити пасажирів від 16 і більше пасажирів, тобто це або автобуси, або тощо. Щоб записатися на курси перепідготовки водіїв, звертайтеся до інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради або за телефоном, він на екрані. На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску новин.